Доброго дня, ми з України! Отже, у минулій серії ми завдали поразки одній понтійській армії і зараз будемо захищатися від іншої армії, яку ми вже трішки прорейдили. Але основна їхня армія залишилася доволі боєздатною, це є пікінери, це не гопліти. Однак наших військ теж доволі багато, тому, думаю, ми зможемо їх здолати. Тож, погнали до бою! Поки йде завантаження, ви можете поставити лайк-вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані, і придумати якийсь коментар, щоб відео краще просувалося, а щоб воно прям шикарно просувалося, ви можете його навіть поширити, якщо маєте таке бажання. Також в описі до цього відео є багато цікавих посилань на Discord, на Telegram, на підтримку каналу, тож заходьте, дивіться і долучайтеся до наших спільнот. Так, ух-ух-ух, яка в нас немаленька армія. Так, тепер ми не будемо робити помилку і ось тут їх тримати. Ми будемо тримати оборону ось тут, а ось якраз таки пращики будуть стояти ось тут на пагорбі і будуть їх розстрілювати. Ну, принаймні, я так думаю. Чекайте, ми навіть там слінгерів можемо? Ні, там ми не можемо їх розмістити. Ну, ні то ні. Значить так, ви сюди, пацани. Давайте я це все розміщу без вас. В принципі, війська я розставив. Ось ця вся кавалерія буде вибігати звідси туди. У них з кавалерії лишень полководець. Його ми спробуємо знищити в спинку. Тут наші фаланги. Перед фалангами наші самі дешеві воїни племен. Далі степові списоносці. І юні сокирники. Ось так от. Все, почали. Так, ви, пацани, всі туди. Полководця я одного тут залишив, ну, щоб він керував обороною, так би мовити. Інших шляхів, щоб піднятися сюди, немає, тому мені так і сподобалася ця тушпа, що тут є дуже хороші місця для оборони. Не було б в них пікінерів, було б взагалі шикарно, але що ж зробиш, як є, так є. Так, в них немає слінгерів, в них лише списометальні чуваки, тому не страшно. Ще й зараз царська гвардія, прекрасні чуваки. Де вони там біжать, зараз ми на них глянемо, ух. Крутезні, пацани, крутезні. Так, знаєте, я дещо забув зробити, секунду. Забув зробити, щоб відображався курсор. Без того трішки печально все, ні? Так, ви потім прибіжете, ви сюди. Полководець десь там. Ну, ми спокійно східних списоносів, найманих горців треба розбити, бо горці мають піломи. Були б горці самі, ми вже їх давно розбили кавалерією. Так, щось наші їх не дуже добре пробивають, до речі. Так, ну ось цих добре. Так, ось так от. Так, о, полководець гарно встав. Так, пацани, ви давайте. Прожимаємо їх. О, так. Можливо, в нас, звісно, вони пілами метнуть, ми трішки втратимо кавалерії. Ні, не метнули. О, гарно, гарно, гарно. Так, пацани. Ви потих. Так, кавалерія трішки моя постраждала. Вершники, лучники, але це таке, мінус ці. Що там полководець? 40. Відходимо. Добиваємо. Є, добили одних. Це перемога. Списоносців, ну в лоб, напевно, не будемо бити списоносцям, правда ж? Хоч вони і тверді.
Але я думаю, вони не втримають удар. Все. Уху! Вони розбіжаться, як після нашого удару, я думаю. Пацани. А, я баран. Я не дав їм наказ цей про відступ. А, про перестрілки. О, режим перестрілки я їм не дав. Все. Цих мінуснуло, і зараз ми ось цих от всіх просто вкатаємо в цей ґрунт тушпійський. А, східні списоносці. Так, ви сюди, ви розстрілюйте тих. Так, взагалі треба було Citizen Cavaliers. Мене поправили, що це не цивільні вершники, а це громадяни-вершники. Так, пацани, ви давайте сюди. І ще одних сюди. От, їхні пікінери, бачите, стоять спиною до днах, і ті їх розбивають, фактично. А та ладно, кидаємо тих болванів. Нащо вони нам здалися? А, цих ми розбиваємо. Вони, правда, контролюють. Так. Б'єм сюди. Давайте, пацани. Так, тут у них теж пікінери, так? Пікінери, але там вже звичайні пікінери, не бомжацькі. Так, це все ворожі. Це все... Ні, це наші. Наші бігуть з поля бою. Воу, пацани, ви що, ви... Чого наші розбігаються? Ні, тут ми перемагаємо. Так, тут ми їх задавили. Повністю. Розстрілюємо туди. Цих ми зараз зв'язуємо боєм. І кавалерії б'ємо. Так, ті там розбігаються. Пацани, ви втікайте. Ні-ні. Поки що ще рано. Так, це... А, наші вперлися просто в тих, що відступають, пацанів. Так, там продавлюємо. Ух-ух-ух-ух-ух-ух-ух-ух. Що там? Гопліти продавлюються, ні? Якось так собі. Так, наших одних лучників... А, це не лучники, це були списометальники, впіймали. А, ну, що ж зробиш, впіймали, то впіймали. Так. Ні-ні-ні-ні, назад, ми... На пікінерів наткнулися. Не встигаю контролити трохи. Все, цих... Розбиваємо. Розбиваємо ось цих. Citizen Cavalry туди. Блін, я втратив купу кавалерії. Причому втратив по-дебільному. Так, списометальникам все. Дженерал сюди. Це теж пікінери, недобре. Так, ті поназдоганяють всіх. Наші бігуть з поля бою. Какой криваве побоїще, блін. Так, розстрілюємо. Що в нас там? Гарно влетіли.
все складывается в нашу пользу. Відходим одразу ж. Так, тут розбили і... Нас доганяємо сюди, а ви... Десь там наймані горці, їх треба вибивати максимально. Сюди. Наші бігуть з поля бою. Який позор. Повернулися сюди. Так, пікінерів вибиваємо. Ну, ця армія буде, якщо не повністю знищена, так добряче покоцана. Так, що в нас там твориться? А, вони нас продавлюють завдяки своїм пікам. А, точно так само, як і тут. Але тут ми зараз робимо прекрасний маневр, і цих нема уже. Так, тих ми доб'ємо. Там ще наймані горців, ціла купа. Там влетіли, але якось неефективно, чесно скажу. Слухайте, вони реально нас продавлюють. Їхні пікінери нас продавлюють. І вони не розбігаються. А, продавили. Давай, добивай, додавлюйте. Є. Списоносців вже... Є! Ху! Є, добили. Блін, важко було їх продавити зараз. Але все ж вийшло. Так, там... Горців добили. Є! Юх! Кривава перемога. Ну, але нічого з цим не зробиш. Тисячу бійців загинуло, але в них армія вся загинула. Можливо, там два загони якихось вижили, але це мало ймовірно. Так. Вщент оцих скотиняк. Знищуємо. І ми повністю не втрачаємо жодного загона. І викуп майже 1000 золота. Кайф. Підвищення рангу полководця. Ну, звісно ж, там така баталія була. А, тільки ми ось цих от поки... Зженемо в один загін разом з цими от пацанами. Ну, їх не вигідно. Їх легше найняти ще раз, ніж чекати, поки вони відновляться. Скільки там? Три хода, два. Значить, цих от можна з'єднати. Так, командуючий. Це буде корупція мінус. Клас. Але ти будеш у нас командир. Бойовий дух всіх загонів. Так, значить, бойовий дух буде вищий, щоб він міг командувати і перемагати. Ворожих хентів це не дуже цікаво. Броня всіх загонів піде. Ріст громадського порядку за свою культуру. Поки не йому точно. Бойовий дух всіх загонів плюс 2. Ні, давайте швидкість дослідження йому дамо. Ну, а цей робить все просто. Добиває спочатку ось цю армію. І треба вирізати просто-напросто. А ми її не наздоганяємо. Значить, ми йдемо спершу забирати Арсамосад. Ось так ось. Спочатку ми забираємо ось цих. Причому автобоєм. На. Втрати дуже малі. В мене було б, напевне, більше втрат трохи. І ось так окуповуємо. Єдине, що тут треба бути акуратним, тому що це наш правитель. Сини Азова вже 4-го рівня у нас. Найкраща армія наразі це. Так, пострілів хвилин, тобто тепер вони будуть ще далі стріляти і ще швидше стріляти. Середні облогові машини, броня всіх облогових машин, армія найманців, захист в ближньому бою для всіх списоносців. Варвара мені. Ну, напевне, краще чекайте. А що в нас тут за армія взагалі? Стрільці, облоги, ну, катапульти, ясно ж, діло. Майстер далекобійних машин. Теж цікаво. Ну, я думаю, нам зараз краще взяти стрільбу. Більше і далі.
а полководцю – філософ найвищого рангу. Бойовий клич, насадження культури, швидкість досліджень, громадський порядок. Так. Третій рівень, то є третій рівень. Давайте бойовий клич. А тут, о, а тут якраз йому візьмемо бойовий дух для всіх загонів. Во. Тобто в нього, ні, в нього нормальні характеристики. Хитрість, авторитет, авторитет, захід. Лідер, це ясно. Жорстокий. Бойовий дух всіх загонів мінус 2%, але тут відразу ж є грубіян. Бойовий дух всіх загонів в наступі плюс 5. Так, добре, Арсамосад. Зносимо. І гарно. А, і в нас тут навіть буде гарнізон непоганий. Цю армію ми доб'ємо, і нам треба сюди йти. А тут була армія, мені здається, ні? Вона в Самосад перемістилася, тут 17 загонів. Але мені чому, чи вони наймають, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ще 6 загонів зараз наймають. І 10 ще тут. Ого. Але ми сюди продовжуємо тоді. О, обладунки другого рівня. А ну. Броня 93, а тут 89. 89, так, 93. Круто, значить, і покращення коштує по 225 золота, не дешево. Ну, але оскільки це наша основна армія, тому нехай буде. Так, далі нам треба ще пращики є, лучників, загін є, думаю, цього достатньо. Я би взяв ще 2 загони сокирників. А оцих, я скажу, більше я б навіть об'єднав. Ось так, щоб він був більш боєздатний, цей загін. Значить, нам тоді тепер треба 3 загони сокирників. Ну, вони в нас флангові пацани. А, полководця покращити. І ось цю кавалерію покращити. Ці сокирники вже будуть покращені. Цих ми покращили. А що, може ще гоплітів тоді? Загін, ось так, буде 18 пацанів в армії. А, ті поки нікуди не йдуть. Їм не до того. Хоча цих можна було б спробувати винести, навіть ось цими. Я думаю, в нас би був хороший шанс. Ще й тим більше, якщо тут можна. Ні, найманців тут немає. А, і найм... Ладно, тоді стоїмо, чекаємо. А, тут тим паче ще ж на батея може припхатися. Пам-пам-пам. Цхета 7 загонів, нехай буде. А, флот наш мав там плавати, кошмарити. Давайте подивимося. Ми взагалі могли з Фанагорії. Так, нам треба Синоп розвідати. Глянути, що там до чого і як. І там писали за кораблики. А я тут все одно не можу їх найняти. Ну, то таке. Тут ще є лучники, але вони дуже дорогі будуть нам. А тут я хотів торговий порт, вже мені золота не вистачає трішечки. Значить, ще один хід ми будемо змушені зачекати. Тут все окей, все окей, все окей. Так, що в нас там по кількості військ, які ми можемо мати? Ще одну армію можемо найняти. Ще одну армію, вплив у нас більший. А, добре, давайте тоді закінчувати хід. І все, що ми все зробили, що хотіли. Понт пропонує нам мирний договір. Разом з ним і Каппадокія припинить війну. Це хороша можливість перепочити, укріпитися і тоді вже їх добивати. Але в них є хороші провінції, які дадуть нам файний прибуток по грошах. А якщо ми зможемо їх розбити, заодно знищимо Каппадокію і Віфінію, то отримаємо взагалі шикарні території. Ха. Тим паче, там тільки на нас можуть піти, десантуючись з води. Ось тут, наприклад, ось тільки вода є. Якщо ми тут будемо мати один флот приблизно тут, другий флот десь тут, то ми взагалі будемо дуже жирно себе почувати. Так, Колхіда з нами в добрих відносинах, Набатея хренових, Єгипет в нейтральних, так?
А Набатея, я вам скажу, не маленька. Ми можемо Набатею пробувати продавлювати, до речі. Тому що, бачите, вона скоро сюди буде пролізати. Вона вже зайняла Атропатенські провінції. Принаймні одну. І тим паче ми б могли теж вдарити по Мідії Атропатені. Але Понт рано чи пізно знову до нас припхається, а в них хороші війська, я вам скажу, так? Ні, давайте ми поки не погоджуємося на мирний договір. Ха-ха! Ха-ха-ха! Пікінери, раз, два, три, чотири. Пікінери. Купа кападокійської кавалерії. Але знаєте, в чому прикол? Ми якщо цю армію розбиваємо, нам відкривається шлях на їхнє місто. Один до двох співвідношеннях, але в нас катапульти, які будуть їх добряче прострілювати. І в них немає стрілецької піхоти. Ну, тільки цей от недобиток. А в нас дуже мало гоплітів. Що ж, до бою зараз буде походу махач страшний. Ух, так, оборона. Ага, тут ті виходи. Один, два, три, блін. Так, ті атакують, значить ті будуть наступати з цього боку. Теж хреново. Плюс, що ми стоїмо на пагорбі і наші метальні машини будуть далеко стріляти, але мінус, що в нас мало піхоти, щоб закривати всі отвори. А ну, секунду. Я знайшов, де нам стати. А так як в них немає великої кількості стрільців, нам по барабану, що в нас тут трішки фланг відкритий буде. Так, тепер, щоб облогові машини ще якось стали більш-менш. Прекрасно. Опа-па-па-па. Ай-яй-яй-яй. Чекайте, десь їх, як їх зараз поставити. О! Туди, блін, але вони не будуть стріляти і ті. Можливо, трішки от сюди. Ось так от ми їх поставимо. О! І тепер у нас є спокійно можливість виставляти так катапульту. Ось ці добре стали. Якраз ми вже накриваємо те, що нам потрібно. Аналогічно ось ці. Не знаю, чи всі будуть стріляти так, як треба, але будуть. Наступні гопліти. Сюди взагалі тільки загін треба гоплітів. Фаланзі стають сюди і все, і їм по барабану. І тут можна ще одних стати, поставити, щоб вони їх прикривали. Ух. Арчерс сюди. Що з цими робити, я от не знаю. Все буде залежати, звідки будуть топати ворожі пацани. Це буде важливо тепер. Генерала ми десь сюди сховаємо. Йому нічого не буде загрожувати. Ті пацанчики десь сюди нехай стануть. І тут у нас залишається кавалерія і сокирники. Сокирників ми ставимо до тих. А всю кавалерію ми виводимо от сюди. А потім будемо думати, що з нею робити. Так, почати битву. Тут прикол в тому, що цих ми то розіб'ємо першими. Перше одні атакуватимуть нас, потім... Блін, не твіти звідки я думав, але це нічого.
І що, наші не стріляють чи стріляють? Треба палаючі, напевне, снаряди. Так, тут простріляли трохи, простріляли, добре. Ось ця баліста тепер розвертається навіть туди. Полководець сюди, ця кавалерія сюди. Дуже... Так, ці все. Ці всі... Цих всіх ставимо ось так от. 41. Все, їм гаплик. Тому що наші роблять отак от і все. А, ці не стріляють. Тут ще фішка в тому, що та кавалерія першою прибіжить. Кападокійська, та вся фігня. Виносимо їх нафіг. Полководець мертвий зараз буде. Кавалерія, добре, страждає від ударів катапульт. Все, пращики мінуснули. Ворожий полководець, ясно, що йому гаплик? На що він там сподівається, йой? Так, треба зачекати, доки ті війдуть в радіус враження. Кападокійська Так, це скоріш за все ось цей загинув. Я сумніваюся, що загинув ось цей. Так, там весь загін ціленький. Є. Тепер оці б'ють по пікінерах. Розбиваємо цих. Так, стоп, не так. Тут по тих б'ють тільки ось ці пацанчики. Бух. Ой, гарно попадають, то як. Так, проблема в тому, що ми не зможемо їх обстрілювати так, як я хочу. Так, ну тим байдуже, ті вже трупи. Якби цих вод поставити, щоб вони могли стріляти. Та як, ніяк. Як стоять, так і будуть стояти. Добре, там хто? Там... Там ми нічого не зробимо, наші тих розстрілюють. Що там по втратах? Ну, непогано, непогано, я вам скажу. Два загона пікінерів пошкодили, в них всього-то, здається, 4, я бачив. Так, 4. Два, причому... Це є пікінери, прям пікінери, а два це пікінери-новобранці. А, давайте здесь сюди. Гасим їх. Там хто? Там колісниці, ага. Туди нам треба перекинути гоплітів. Що ви робите? Сюди давай. Слінгери сюди, полководець сюди. Та, і все. Все, ви своє зробили. Там хто? Там у нас східні списометальники. Наймані східні списометальники. Ну, це не критичні пацани, коротше. Давайте вогонь. До речі, ми б могли їх, здається, кавалерією і забрати. Між іншим то. Так, мінус одна кавалерія, ще полководця зафігарити. І я буду взагалі дуже-дуже задоволений. Так, гопліти зносим. Пацани, давайте на східних списометальників. Поки вони не вдуплилися, що-тось і сталося. Влітаємо.
Що там, полководець? Полководець ще все добре. А це наймані горці. Горці можуть нас розстріляти зараз, до речі. Є. Відводим. Є. Так, розстрілюємо. Стоїмо тут, розстрілюємо. Полководця, куди ви... Ти що, ди... Назад! Ой, да. Ауч. А де я? Ще ж відправляв туди гоплітів, ні? А, ну нехай. Курва, я лучників просрав. Я просрав лучників, але полководець, коротше... Цікаво. Так, десь тут отак от. Давайте. Все? Полководець вирішив піти додому? Прикиньте, полководець свалює. Спробуємо його зараз наздогнати і понадавати йому по дубці. Так, це хто такий? Це є Кападокійська кавалерія, мене не цікавить. Мене цікавить знищення полководця. А, бо це дуже класна штука, а ті... it's not comment. No comment. Давайте, степові лучники. Нас доганяємо тих того сикуна. Явно. Якийсь дуже дивний полководець у них. Ось він. Ось це. Начальника. А тут та, тут ще прикол в тому, що їхні серпоносні колісниці, тож навіть коли втікають, знищують наших. Але що ж зробиш? Так, ми там винесли когось там. Сюди, тут ще... Пращики. Відходимо. Ті, куди пішли, взагалі не ясно. Що там? Коротше, ми не можемо їх завалити. Добре, нехай буде. Полководець втікає, це фактично рівноцінно його смерті. Ми влітаємо в тил, східних списоносців забираємо горців. І будемо зустрічати гоплітів, пікінерів, новобранців і той весь шмір, що залишився. Ну, з тими буде найскладніше. Так, що ми там, влітаємо куди? В дерева. Ніфіга не ясно. А, ну вони розбігаються, ясне діло. Похитнулися швидко вони. Мінус один. Мінус два. Ті трошки прийшли в себе, але і зараз теж, я думаю, вони побіжать. Так, вибиваємо горців. Так, гопліти, пікінери, новобранці. Гасимо по тих. Забираємо східних списоносців. По максимуму вирізаємо, по максимуму, щоб потім було легше нам. Так, наші обстрілюють їх. А, все, є.
Цей фланг ми перемогли. Тепер ми можемо спокійно собі маневрувати. Пікінери новобранці вже хочуть втекти. А ми тільки почали. Тож треба таке, га? Так, ловіть тих 62. І ось цих 45. А ці ловлять цих 58. Ух, наші добре розстрілюють їх. Туди настрілюйте, туди. А, в тверді. Тут хто є пікінери? Гопліти і пікінери-новобранці, але пікінери-новобранці чомусь без пік. Так, давайте сюди, відходимо, вони там під прикриття своїх пацанів втекли. Цікаво, скільки настріляють наші катапульти в цій битві, я думаю, трохи настріляють. А, бо ворог дає це робити, робить не знати що. Ну, але ця перемога дуже для нас корисна. Просто шалено корисна перемога. Так, ще й ці приєдналися до обстрілів. Ось так от якось станьте. Це хто такі? Це є пращики, які взагалі ще не стріляли. Так, ви, до речі, можете сюди вийти, в них вже кавалерії нема, ми можемо спокійно виходити з цих розстрілювати, горців. Так, поки пауза. Гопліти, горці, вони стоять в обороні, чудово. Ці там повирізають зараз цілу купу пацанів. Надіюсь, принаймні. Так, тут гопліти закусилися з нашими, але наші сильніші. Явно причому сильніші, тому що в нас броня краща і досвід кращий. І ми знаєте, що можемо зробити? Ось так от. А, де там пращики? Є. І розстрілюйте як хочете собі, кого хочете і що хочете. А, так, ви тверді. Це ненадовго. Кавалерія обходить. З штучним інтелектом легше грати, ніж з живою людиною з одної сторони, тому що він деколи не може розумні речі робити, а з іншої сторони людина деколи тупить більше, ніж штучний інтелект. Так, давайте, швидше. Віддавати команди через Shift – це класна штука, але бачите, через Shift вони туплять. Набагато більше, так. В атаку! Ура! Все, ми порушуємо їм стрій. Ой, а що тось і стало? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Відійшли, розвернулися і повторили маневр. Тут при такому ударі дуже багато пошкоджень зазнає ворог. Все, мають зараз розсипатися. Є, все, ще мінус гопліти. Ще би так вийшло зробити з їхніми... О! Наймані горці. Пішли спадки. Тікаємо сюди. Так, тих там зараз перестріляють. А, тих найманих горд, там у нас якраз є загін зачистки, так би мовити. Загін зачистки. Є, є, є. А, все, там зачистили. Так, пікінери новобранці зачищаємо. Ті перебили своїх, чи або втікли вони, не знаю. Тут же... Командир, давайте, забирайте свої облогові машини назад, а то ви їх так покидали. Не знати кому, не знати для кого. Так, ну коротше, я думаю, битва виграна. Якщо буде раптом щось цікаве, я вам покажу. Причому так от виглядає битва. А, я їх заманюю сюди, тут розстрілюю. А, все. Все, вони розбігаються. Вони вирішили, що їм більше не цікаво битися з нами. Є! Героїчна перемога! І ми втратили всього лиш 176 солдатів. Ну, я думаю, за це лайко-вподобайко вліпити, ну,
і підписатися обов'язково. Так що давайте. Я не знаю, що я ще маю робити, щоб ви мені поставили пальця догори там от під відео. Так, ну ми в основному, бачите, втрати це є вершники-лучники, хоча вершники-лучники настріляли аж 214 пацанів. Кавалерія набила 531, лучники, до речі, теж непогано настріляли, та й катапульти так нічого себе показали, тож доволі-доволі хороша битва вийшла. На, іди спадки! А, тут ж полководець втік, точно. І списометальники втекли, та й хрін з ними. Ху-ху, 1300. Це 910. Розійшліть полонених по всім куткам вашої держави. Так вони допоможуть підтримувати вашу економіку. Однак будьте обережні. Надлишок рабів може негативно вплинути на громадський порядок. Та ні, відпускаємо та й все. Походу Лівія все. Дослідження завершено. Мир, Одрійське царство, Афіни. Завдання успішно виконано, нам купу бабла дали. Оголошена війна Галатія Пергам, кайфово. Будівництво завершено, там Мідія Тропотена пробілась по наших територіях. Вони... Зефрак більше не захищає свій протекторат. Протекторат Афіни, Одрійське царство, бла-бла-бла, фракція знищена, Лівія. Ну, і таке буває, що ж зробиш. Так, давайте приб'ємо. Понт. Знищимо ось цих недобитків. Ну тут автобій, як книжка пише. На. До побачення. Тих можна і в рабство. І сам самосад. Теж забираємо автобоєм, щоб не затягувати, тому що шансів там взагалі немає ніяких. На. На ти. Бувайте. І втрати мінімальні, зайняли місто. Клас. Маємо вино тепер. Ще одне. Круто. Що я можу сказати? Круто. Тож, на цій прекрасній ноті ми відео будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал, поширюйте україномовний контент, підписуйтесь на інших україномовних авторів, підтримуйте українське. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!